Вітаю, друзі! Сьогодні разом з вами будемо в'язати гарбуз. Ми вже з вами в'язали гарбуз ось такого зразка і ось такий бейбі-гарбузик. Але сьогодні зробимо гарбуз за іншою схемою. І для основи я візьму пряжу Yarnart Jeans. І нам знадобиться два гачки. Трохи більший і менший. В мене 1,6 мм і 2,1. Розпочинаємо ми в'язання більшим гачком і набираємо ним. Залишаємо досить довгий кінець, коли робимо першу петлю, а потім більшим гачком набираємо 24 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 і 24. Тепер ми змінюємо гачок. Можна в'язати все одним, але просто перший ряд повітряних петель пров'язувати, не затягуючи, більш вільно, ніж інші петлі. І далі ми робимо петлю підйому і в другу від гачка починаємо в'язання. Ми робимо 4 сполучні стовпчики. 1, 2, 3, 4. Далі ми робимо 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Далі ми робимо 8 напів стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І потім 1, 2, 3, 4 стовпчики без накиду і 4 сполучні стовпчики. 1, 2, 3, 4. За розміром ви можете робити будь-який гарбузик, але ви вже, мабуть, зрозуміли принцип. Нам потрібно, щоб кількість петель ділилася на частинки, які нам буде зручно прив'язувати. Тобто в нас 24 петлі ми ділимо на 3, це по 8, 8 центральних стовпчиків найбільших, і потім перші 8 петель ми прив'язуємо по 4 сполучні без накиду і останні 8 петель 4, 4. Далі ми робимо повітряну петлю, як книжечку розвертаємо в'язання, наче перегортаємо сторінку. І тепер тільки за задню стінку петлі ми прив'язуємо так само 4 сполучні стовпчики. 2, тільки за задню стінку петлі. 3, 4. Далі стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Потім 8 напів стовпчиків з накидом. 1,
два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чотири стовпчики без накиду. Один, два, три, чотири. І чотири сполучні. Один, два, три і чотири. Далі ми робимо повітряну петлю, знову перевертаємо і продовжуємо ряд за рядом прив'язувати таку ж кількість стовпчиків тільки за задню стінку петлі. І з часом в'язане полотно у нас саме набуває форму вже гарбуза. Ми прив'язуємо до тих пір, поки в нас не зімкнуться кінці полотна, і вже тепер ми можемо оформлювати іграшку. Ми складаємо ось так краї, петля до петлі, і починаємо прив'язувати разом. За задню стінку петлі ми підхоплюємо тут і підхоплюємо петельку з перших повітряних, які ми набирали. І прив'язуємо разом сполученим стовпчиком. Дуже не затягуємо. Ми навмисно робили повітряні петлі трохи більше, щоб потім в нас місце сполучення не було стягнутим і не виділялося з усіх рядів. І таким чином ми прив'язуємо увесь цей ряд. І так йдемо до кінця. Петля за петлею. У кінці ми робимо повітряну петлю, витягуємо досить довгий кінець нитки, бо нам потрібно буде і отвір стягнути, і ще й надати гарбузику форму. Беремо голку з широким вушком і будемо стягувати отвір з одного боку. Ми підхоплюємо ось так петлі. Бачите, вони навіть ось так лежать, що їх видно, які потрібно підхопити по одній. І ось так по колу підхоплюємо усі ниточки. І тепер, підібравши усі петлі, ми стягуємо отвір. Намагаємося зробити так, щоб у нас не залишилося отвору. Але якщо маленька дірочка залишається, можна просто ще ось так окремі петлі підхопити і стягнути між собою. Тому що отвір досить великий. І полотно тут щільне, не дуже еластичне, і воно так легко, як, наприклад, на шапочці, не стягнеться. Ось так. І також можна буде тут зробити ще й вишивку коричневим або зеленим кольором, щоб надати нашому гарбузику ще більш природного вигляду.
Це отвір ми зшили на зворотному боці. Ми ниточку зав'язуємо на вузлик. І потім через отвір, що ще лишився, ми наповнюємо іграшку холофайбером. Надто сильно наповнювати не потрібно, щоб гарбузик не розпирало і він все ж таки зберіг ось цю свою рельєфну форму. І тепер на другому кінці ми робимо так само. Підхоплюємо петельки по одній. І будемо стягувати і цей отвір. І так по колу. Так само стягуємо. І додатково підхоплюємо ще по кілька петель, щоб отвору не лишилося. А там, де вам отвір менше сподобається, як зашити, якщо раптом так станеться, то ми все одно будемо ще пришивати хвостика. Тож можна буде обрати той бік, де у вас менш щільно вийшло закрити отвір. Хоча ось бачите, після кількох стібків усе чудово закривається і виглядає акуратно. Так. Далі нам потрібно ще, звісно, якщо бажаєте, можна вже і так залишити, але можна ще трошечки форму ось так стягнути, щоб гарбузик був ось такий. Тож ми заводимо голку всередину, виводимо на протилежному боці. Підтягуємо. І знову голку заводимо, на протилежному боці виводимо. Повторюємо так кілька разів. У залежності від того, наскільки ви хочете сильно стягнути. А тут навпаки робимо стіночки трохи вищими. Далі. Виводимо голку на тому боці, де ми будемо пришивати хвостик. Закріплюємо ниточку на вузлик. Заводимо всередину. Тут можна кілька разів пропустити, щоб ниточка просто була зафіксована. І вже залишок ми обрізаємо. І маємо ось таку гарбузову основу. Хвостик можна робити з ярна джинсу, як, наприклад, у цьому гарбузику. Можна,
ярнард бегонії. Я візьму бегонію, ось такого світло-зеленого кольору, і гачок 1,6 мм, такий самий, як ми в'язали і сам гарбузик. Ми робимо кільце, у яке прив'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5, 6. Стягуємо кільце. І прив'язуємо по 6 стовпчиків без накиду кілька рядів. 2, 3, 4, 5, 6. Так ми в'яжемо, доки хвостик не буде потрібної вам довжини. Прив'язавши потрібну довжину, ми змінюємо напрямок в'язаного полотна і в'яжемо 6 збільшень лише за передню стінку петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Для маленького гарбузика цього вже було б достатньо, але цей гарбуз у нас досить величенький, тож прив'язуємо ще один ряд вже за обидві стінки петлі, і ми прив'язуємо збільшення у першу петлю, потім у наступну петлю один стовпчик без накиду. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Робимо сполучний стовпчик, або ж можна завершити в'язання більш акуратним способом, просто витягуємо ниточку, також залишаємо довгий кінець, бо нам треба буде пришивати хвостик, і заводимо гачок під останню петлю ряду, протягуємо ниточку, і потім заводимо всередину останньої петлі. І маємо ось такий хвостик. Далі ми його пришиваємо. Ось таким чином підхоплюємо петлю на хвостику і заводимо голку ось під смужку на в'язаному полотні. Не під одну ниточку, а ось так, під всю смужку. Тоді буде триматися міцніше і виглядати акуратніше. І ось так по колу повністю хвостик пришиваємо. І ось так акуратно виглядає наш пришитий хвостик. Ми заводимо голку на протилежний бік. І пам'ятаєте, я вам казала, що тут також можна буде зробити акуратну вишивку. Тож кілька стібків можна зробити і тут. Хоча тут це робити вже доволі складно.
але кілька все ж таки зробимо. Ось так, навхрест. Як невеличку сніжинку зробимо. І ось так. Далі ми ниточку закріплюємо. І кінець заводимо всередину іграшки. І тут зайвий кінець обрізаємо. І розправляємо форму нашого гарбуза. Власне, і все. Можна, звісно, додати ще листочки, вусики. Як вам вже більше сподобається. Але основа в нас готова. Ось такий гарний гарбузик вийшов. Надсилайте свої роботи мені в директ інстаграму. Посилання завжди є під кожним відео. І напишіть, будь ласка, який гарбузик вам більше до вподоби. Дякую вам за увагу. Приємного в'язання!